У Гомелі стартував 23-й відкритий обласний турнір по боксі на призи майстра спорту міжнародного класу Алексея Юкова. На споборництво приїхали наймоцніші боксери з Білорусі, Росії, України, Литви, Казахстана і інших країн. Перші попередні поєдинки пройшли учора. Сьогодні яны протягувалися. Півфінали пройдуть 8-го, фінальні бої 9-го соковіка. Місце проведення – зала боксу обласного центру Олімпійського резерву одиноборствов. На споборництвах присутнічає супервайзер ад Европейской конфедерации бокса Валерий Лаптев. Подчас спортивной карьеры он боксировал разом с Алексеем Юковым. Я знал, что, во-первых, Белоруссии любят и понимают, и уважают бокс. Да, но, во-вторых, с радостью еще раз приехал к товарищам, да, и к братскому народу сюда.